Андрій Гуменюк – досвідчений святий Миколай. Для маленьких сумчан з обмеженими можливостями він справжній чарівник. Говорить, діти завжди відчувають добро і відповідають на нього щирою любов'ю. В Євангелії написано, що дерево, яке не приносить плода, воно зрубується і викидається в вогонь. І наше завдання кожного студента, кожної свідомої людини, громадянина – усвідомити, що ми – ті дерева, які повинні приносити тільки позитивні плоди. Для таких, як Андрій, студентів Інституту педагогіки і психології, робота з малечою – звична справа. Та майбутні викладачі ставляться до неї по-особливому, тим паче, коли мова йде про дітей з обмеженими можливостями. Робота з дітьми – це робота від Бога, і потрібно дітей відчувати серцем. Якщо ти їх не відчуваєш, немає сенсу взагалі з ними працювати. Вже 6 років поспіль майбутні педагоги разом зі своїми викладачами влаштовують свято для дітей-інвалідів. Акція «Разом зробимо більше» покликана зібрати кошти на новорічні подарунки для вихованців реабілітаційних центрів. Для цього на ярмарку представлені найрізноманітніші доробки дітей з вадами здоров'я. Щоб в Дню Святого Ніколая зробити подарунки для дітей-інвалідів, обов'язково буде вибрано один із центрів міста, якому ми зробимо подарунок. Акція присвячена Міжнародному Дню Інваліда і буде тривати до 19 грудня – Дня Святого Миколая. Головна мета – звернути увагу людей на важливість доброчинності, познайомити громадськість з талантами дітей особливої категорії та, звісно, організувати маленьке свято. Благодійність і розуміння, що є в когось біда, треба виховувати з молодого віку. І якщо це будуть розуміти наші спеціалісти, фахівці, яких ми готуємо, то я думаю, вони правильно будуть вести себе, правильно відноситись до дітей. Усі кошти, зібрані благодійниками, підуть на подарунки малечі. На згадку ж, небайдужим сумчанам лишаться доробки, що зігріватимуть дитячою щирістю і просто серця. Ігор Стельцов, Руслан Павлов, АТВ.